друзі, всім привіт. Телеканал «Експорт Плюс» вітає всіх шанувальників українського хокею. Запрошуємо вас на черговий матч регулярного чемпіонату Української хокейної ліги. Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за грою із Харкова. Місцевий Ice Hall вже готовий прийняти поєдинок ось цих двох команд. Місцевий Рулав От буде грати проти білоцерківського Білого Барсу. 60 хвилин ігрового часу є, 8 очок. Наразі передостання сходинка. Небезпечний момент. Забирає цю шайбу Семен Майко. Але при цьому сьогодні Рулав От може вже відірватися від цього сьомого місця. Чуворі шайба не йде, але є далі можливість зачепитися за ігровий знаряд і продовжити атакувати. І зараз буде ще одне вилучення. Вбивчий момент. З незручної намагалися додати цю шайбу у ворота суперника Барси. На китковій позиції був Борис Андрющенко. Все спиною до воріт. Знов шайбу відправити в сітку Рулав От, але Олег Петров не дозволяє себе переграти, хоча зараз дуже гаряче біля його володінь. І зараз таки шайба опиняється в сітці. 1-0. Білий Барс виходить вперед. Дотискають своїх суперників гості. І зараз будемо дивитися на повторі, як все ж таки шайба опинилася за спиною Олега Петрова. А поки що Юрій Качан приймає вітання. Але чи то голкіпер все ж таки Білого Барсу надійно зіграв, чи то там шайба все ж таки в когось польових гравців влучила, багато там гравців на п'ятаку було. Швидка контратака Білого Барсу у відповідь, але шайба до воріт ледь-ледь доходить. Потужний кидок, перед собою відбиває шайбу Майко, але з другої спроби її накриває. І зараз на іншому амплуа ігровому, але його син продовжує династію. Микола Майко був захисником, відповідно син воротар. Кидок. Перед собою Майко відбиває. Бондаренко знов накидання на ворота. І там знов в розрахунку на рикошет сприятливий для себе діють харків'яни. Басков розібратися в цьому епізоді не зумів. Ще один кидок. І знов, і цього разу ось спрацьовує оця задумка. І знов ми бачимо кидок від синьої лінії. Це приклався Євген Рибницький, і все ж таки в цьому епізоді, після того, як перед собою відбиває Майко, добивання стає результативним. І результативне добивання найкращим бомбардиром УХЛ ставав в одному з сезонів. Зараз не скористався своєю нагодою. І зараз пропускає Білий Барс вдруге поспіль. Дуплетом стріляє Рулав От. І Дмитро Пугачов, наскільки я розумію, саме його кидок від синьої лінії стає результативним. Але тут Кирило Бондаренко перший їде, приймає привітання. Давайте зараз будемо дивитися на повторі. Заворіт передача. Ні, Бондаренко таки кидає. Виграють вкидання хокеїсти Рулав От в чужій зоні і продовжують дуже впевнено тримати шайбу в чужій зоні, граючи у більшості. Передача на п'ятак, шайба у воротах, 3-1. Все ж таки розібралися в цій більшості із своїм суперником харків'яни. Знайшли таки своєю передачею ключку один одного. В один дотик миттєвий кидок. Гребенник в темп віддає. Бородай. Падіння, але шайба залишається у Білого Барсу. І знов перехоплення дуже легко відзахищалося знов в цьому моменті хокеїсти Рулав От. Помиляється Майко зараз. Кидок. Можна в порожні ворота додавати. І це не стає проблемою для
команди з Харкова, яка закидає четверту шайбу. Два голи в більшості ми вже з вами побачили. Ну а зараз шайба у меншості, і все ж таки білий Барс не зумів налаштуватися на впевнену реалізацію більшості. Ось ця контратака від Рулав От. Ще одна передача ліворуч. Ух, як класно розіграли, але який шалений сейв зараз від Семена Майка. Ну, ось давайте зараз подивимось на атаку Рулав От. Ось зараз буде передача праворуч. І кидок шалений. І тут просто неймовірним чином встигає зорієнтуватися Семен Майко. Дійсно, ось цей сейв, він другого коштує, але він... І ще один кидок, а ось зараз шайба у воротах. 4-2. 4-2 і 4 хвилини 20 секунд залишається грати ще в третьому періоді. Бородай виправляється за попередній епізод, коли не вдалося віч-навіч реалізувати свою нагоду. Зараз ось таким кидком середньої дистанції знаходить, здається, що ліву дев'ятку...